прийшла до клубнички. Боже, гляньте, що робиться. Ой. Бачите, які віточки. Вчора збирала, слухайте, вчора повиривала розу. Геть, треба взяти ножички, оце пообрізати. Дивіться, які клубнічечки. Дивіться, які. Бачите? О, оце я недавно показувала відео, як я від вусів розмножила оці стаканчики. Отут вони у мене стояли. Гляньте на ту клубніку. Дивіться. Бачите, що робиться? Треба обрізати ці листя, таке вже від дощу. Ох, а тут що робиться? Гляньте. Тут це ще не все, ще о. О. Ой-ой-ой. Оце від вусика треба теж посадити десь. Гляньте. Ах, моя дорога. І золота клубнічечка моя. Оце одна гіллячка, гляньте, одна. А тут скільки? Тут один, два, три. Тут три гілячки. Дивіться, одна, друга, третя. Ще он виходить. Треба сапочку взяти. Бачите, пару днів дощ. Я нічого тут не робила. Вчора пройшлася, зібрала, заморозила. І позавчора збирала. Слухайте, дощ не дощ, або вона плодоносить. О, це йду по яблука. Ой, зараз полечу тут. Опа. Да, треба буде сонечко, буде, буду полоть. Гляньте. Оце стоїть від цих, від крутів. Люди, вчора не було ні одної. Ну, от дивіться. Це молода, слідуюча теж є. А зараз підійду, бо я ще йду туди. По яблучка. Люди, слизота, я в резинових чоботах. Гляньте. Оце це, слухайте, купила. Клубничку. Ця вже треба червоні листочки відрізати. Он деякі я вже повідрізала, гарненькі. Дивіться. О. Ну, в цій грядці я розказую, що тут ріжче оце. Оце, дивіться, оце, о. Оце лишнє. Тут повинно бути три ряди. Один, два, три. А це я так утикнула, треба теж їх десь пристроїти. Ну, і оце новеньке, що я посадила. Теж вже все добренько. О, бачите? О, вже квітка. Ну, хай буде, це новий сорт. Попробую. Бравура. Не поняла. А це ж я посадила. Це ж весняна клубніка. Гляньте, ну. Дивіться, це, мабуть, від того, що... Опа. Треба всі листочки оці старі пообрізати. Це ж, мабуть, від того, що я посадила. Стрес. І вона ось робить. Ех. Да, треба до пам'яті трошки привести. Город капець. Трошки повиривала, там далі ще ні. Гляньте, оці китайські вишеньки, які здорові вже стали. Ой, бачите? Вже серединки випускає, як вони добре вийдуть. То я візьму і оце все листячко пообрізаю. Ось така в мене грядочка із клубнічкою. Плюс оця. Ну, буде вже погода точно, що тут застелю. Тому що вже ж, дивіться, в сапожках, колгосп. Що робить? Прийшла в село жити, мушу бути колгоспником.